Вітаю, друзі! Давайте відверто. Розумові здібності Зеленського ніколи не були його сильною стороною. І ми всі про це знаємо. І таким він, до речі, подобався виборцям. Просто звичайний хлоп з народу, який ляпає, що думає, який каже, що яка різниця, я вам нічого не должен. Але після виборів він і далі демонструє, що залишається шоуменом і трохи перешелепкуватим, а не політиком. Бо коли Зеленський робить деякі погрози в бік європейського прем'єра або президента, неважливо, це завжди має наслідки. Не для нього, для України. Так от, зараз Зеленський пригрозив одній особі з ЄС дати їй адресу ЗСУ у разі блокування 90 мільярдів для України. А це мова про європейські кредити, про те, що угорці його блокують. Далі пряма мова. Надіємося, що одна особа в Євросоюзі не буде блокувати 90 мільярдів, або перший транш 90 мільярдів і українських воїнів буде зброя. Інакше дамо адресу цієї особи нашим Збройним силам, хлопцям нашим, нехай вони йому дзвонять і з ним спілкуються своєю мовою. Дивіться, це ж не жарт, це ж не шоумен, не комік, це президент країни. І коли про це починають писати Deutsche Welle і інші європейські ЗМІ, коли на це звертають увагу, то ми можемо сказати, та нам байдуже. Так, але в Угорщині вибори, і Орбан може їх програти, і для нас це суперово, але Зеленський кидає йому порятунок своїми заявами. Поясню, що відбувається. Всі розуміють, що це про Орбана, всі розуміють, що Орбан шмат лайна, але я це можу казати, ви це можете казати, ми можемо всі казати це, президент не може, бо є дипломатія, є деякі норми. І цим він допомагає Орбану фактично такою заявою переобратися та псує відносини з угорцями. Повірте мені, угорська урядова пропаганда точно підхопить цей наратив і використає цей подарунок дуже швидко. Аби це цитування ще й не стало такою головною тезою орбановської пропаганди у вирішальний місяць кампанії, то питання лише одне – це пришелепкуватість шоумена, навмисно який допомагає Орбану, чи щось інше. І знаєте, однієї відповіді загальної в мене немає. Я поясню чому. Тому що Зеленського вже попереджали. Після його експромту заздалегідь підготовленого про живіт Орбана, йому вже європейці сказали, не треба цього робити. Ми бачимо, що Орбан трохи такий, і всі його проблеми, і саме тому не реагуємо, не даємо йому пас, бо він намагається грати і на євроскептицизмі, і на критиці Брюсселя, і на всьому іншому. Ми не даємо йому паси, і він нічого не може зробити. Мовчи, не давай йому пас. Бо угорці ставляться до Орбана при всіх негативах позитивно, але так само, як і до тебе. Коли ти, довбограй, зробив скандал в Білому домі, тебе підтримали, тому що ти свій. Ти ж допомагаєш зараз йому зробити те ж саме. Бо ти, довбограй, або не знаю, хто ти ще, зараз робиш так само, як колись Трамп. Ти атакуєш його і цим допомагаєш консолідувати навколо нього електорат. Більше того, вже багато хто казав, і неодноразово, що не треба тобі це робити, бо нуль переваг, просто нуль. Навіщо так шкодити собі? Навіщо? Яка твоя мета? Хоча тут є момент. Якщо в тебе мета, наприклад, нашкодити Україні, заздати їй євроінтеграційних якихось препон і поставити хрест на євроінтеграції в разі виграшу Орбана, тоді ти досягаєш. Якщо в тебе є якісь таємні домовленості з Орбаном, а це теж не треба виключати, бо двушечка на Москву йшла, і ми всі пам'ятаємо, а цинізм нашої влади ми теж пам'ятаємо, то тоді все стає зрозуміло. Бо коли видають такий стендап, а це саме стендап, коміковський стендап, не президентський вислів, а так, то це гарантована допомога Орбану потрапити в його риторику, потрапити в його тези і в парадигму його виборців і допомогти йому консолідувати навколо себе. Бо він що зараз каже? Бачите, об мене угорського лідера витирають ноги, нам погрожують, що ЗСУ буде за мною полювати. Вони погрожують, що будуть нападати на нас. Для нас це маячня. А для них
Це може стати тезою. Ну, стала ж теза в Україні про те, що Зеленський диктатор, всі, ні, не диктатор, да там байдуже повинно було бути. Ми все і так знаємо. Що далі? А далі найцікавіше. Далі ми будемо спостерігати, як дійсно угорська урядова пропаганда використає ці тези і досягне максимального результату. Все. І оце буде, знаєте, та історія, коли вони зробили це разом. От це зробив саме Зеленський своїми заявами. Орбан, ну, ще раз кажу, точно ворог України. Сіярта відверто показує і демонструє свій проросійський курс. Ми це розуміємо. Так, нахрена їм допомагати? Ким треба бути? Тут або дурнем, або покидьком. Я не знаю, хто в цьому випадку наш президент. Хай він сам скаже. Більше того, ці емоції, коли він емоційно так заявляє, це дуже поганий маркер в міжнародних відносинах. Емоції, які він звик демонструвати, щоб отримати прихильність свого електорату, не допоможуть йому в міжнародних відносинах. І ще одне. Всі розуміють, що Зеленський не дуже сильний дипломат. Так закрий рота і більше нічого не кажи, бо кожен раз, коли ти відкриваєш, у нас з'являються проблеми. Або в Білому домі, або ти допомагаєш Орбану переобратися. Ну треба ж якось дати раду цьому шоумену. Іншого інакше не скажеш. І більше того, по темі дружба, там є вже момент. Зеленський, я, до речі, розумію його заяву, коли виступає проти відновлення нафтопроводу «Дружба» та закликає поважати один одного на тлі заяв про перевірку пошкоджень, він каже фразу: «Я не думаю, що представники ЄС нам не довіряють. Я думаю, достатньо нашого слова. Ми за ці роки показали, що ми реально правильні партнери». Вова, всі знають, що ти брехло і в Україні, і там. Дай доступ, пусть подивиться, ми ж знаємо, що там є враження. Все, і питання закрили. Але я би використав це по-інакшому, на свою користь. Але ти ж довбограй знову даєш пас. Знову. Це як коли тобі казали, іди до Конституційного суду, отримай підтвердження, що ти легітимний президент, і вибий у росіян цей козир з-під ніг. Ні, не пішов, залишився козир їм, і не зрозуміло навіщо. Хоча всі розуміли, що це необхідно зробити в інтересах України. Що зробив Орбан? Він далі грається свою риторику, бо Зеленський дає йому пас. І він заявляє: ми переможемо і переможемо силою. У нас є політичні і фінансові інструменти, за їх допомогою ми змусимо їх, у нас, українців, безумовно і якомога швидше відновити роботу нафтопроводу «Дружба». Мені здається, що була так, пам'ятаєте, реклама. Інколи краще жувати, ніж розмовляти. І це ідеально про нашого президента. Жуй, мовчи, нічого не кажи. Бо коли ти відкриваєш рота, ти створюєш проблему. Всередині країни, кажи все, що завгодно, всі вже до тебе звикли, всі розуміють твої розумові здібності, всі розуміють, хто ти. Але ж не шкодь країні. Більше того, коли ти даєш пас Орбану, він починає грати в велику Угорщину і починає казати: хочу дати тітку, розумієте, ми тут переможемо, і ми переможемо силою. Тут не буде компромісів, ми завдамо їм поразки, ми проб'ємо нафтову блокаду, ми примусимо українців відновити постачання не через бізнес, не через угоду, не через компроміс, а через силу. Всі розуміють, що він нічого робити не буде. Всі! Але ж нахріна ти паси йому даєш? Проігноруй. Проігноруй. Хай замість тебе відповідає МЗС нотами, заявами, так, як і потрібно робити в міжнародних справах, але шоумен дуже хоче овації, оплесків і нових виступів. У 2019 році Україна дуже сильно помилилася і вихаркує це вже не тільки травневими кровавими шашликами, а от такими виходами. Коли це зміниться? Тільки тоді, коли закінчиться війна, будуть проведені вибори. На жаль, до кінця війни Зеленський з нами. Тож, чергові проблеми будуть теж. І всі це розуміють. Бо шоумен зупинитися не може. І йому потрібні виступи, публіка і овації. На жаль, це шкодить країні. Дякую, що ви дивилися. Дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Але найбільше вам дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Тож, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ.
Гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Бо ЗСУ це і є гарантія того, що України буде майбутнє. Гуртуємося навколо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.